цього тижня відбулася Рада регіонів при президентові України. Дуже актуальні питання піднімалися. Насправді, давно вже не було такого великого зібрання, де би були присутні не тільки керівники обласних адміністрацій, а й керівники районів, керівники об'єднаних територіальних громад. І я не пам'ятаю, щоб така нарада тривала 4,5 години. Достатньо довго, але кількість питань, які підняті на цій нараді, є насправді дуже важливі. Якщо взяти по порядку. Перша річ – це загальнополітична ситуація в державі. Дуже важливо, що президент розставив акценти і дав чітке пояснення того, що на сьогоднішній день відбулося і відбувається в Україні. Тобто, з одного боку, коли ми говоримо про блокаду, ми повинні дуже чітко розуміти, що Україна втрачає і втрачає дуже серйозно в надходженнях до бюджету, втрачає саме основне в можливостях підтримувати людей, які налаштовані проукраїнськи на окупованих територіях. З іншого боку, президент дуже чітко заявив, що оскільки окупанти, як це модно тепер серед них сказати, віджали або просто забрали наші українські підприємства, які платили до бюджету української держави, які, власне, допомагали з поставками енергоресурсів на територію України, то ніякої торгівлі з окупантами не може бути. І це заявлено чітко і однозначно. Хоча я завжди маю дуже просте розуміння стосовно російських товарів. Якщо жоден мешканець Галичини не буде купляти російських товарів, то їх просто тут не буде. Якщо жоден мешканець Галичини не понесе свої кошти в російські банки, їх просто тут не буде. Якщо жодне підприємство не буде обслуговуватись в російських банках, їх просто тут не буде. Тому це залежить і від глави держави, але це залежить від кожного з нас. Друга річ – це питання системної боротьби з корупцією. На нараді був присутній генеральний прокурор, був присутній керівник Служби безпеки, керівник Національного антикорупційного бюро. І президент на конкретних прикладах доводив і показував, що починаючи від електронного декларування, яке деколи не вкладається в здоровий глузд, і закінчуючи просто елементарними крадіжками і хабарництвом, це наносить непоправимий ущерб для нашої держави. Тому боротьба з корупцією не зупиняється ні на хвилину, і ті, хто порушив закон, ті будуть відповідати за це і будуть притягнуті до законодавства. Ну і були розглянуті дуже конкретні питання. Питання соціального захисту, з якими доповідав міністр соціальної політики. І я сподіваюся, що після публічної заяви, що експеримент по монетизації пільг буде на Львівщині, ми все-таки зможемо цього добитися, доповідала міністр охорони здоров'я і міністр освіти по напрямках, які стосуються реформування цих важливих галузей. Приємно, що Львівщина часто звучала і жодного разу не звучала в негативному контексті. Але це є досягнення всіх тих людей, які сьогодні стараються у нас на Львівщині добитися позитивних результатів. І дуже приємно, що кінець цього тижня завершився зустрічю із керівником програм Світового банку, який сказав, що пілотний проект по реформуванню системи охорони здоров'я буде у двох областях – Полтавщині і на Львівщині. І, звичайно, що це є заслуга тих людей, які хочуть, щоб реальні зміни проходили у нас в області. Колегія Львівської обласної держадміністрації прийняла антикорупційну програму. Найголовніше не просто, що от є тепер така системна програма боротьби з корупцією, а те, що цей документ був розроблений і доповідався спільно і громадськими організаціями, і представниками влади. Дуже важливо, що Ярослав Рущишин, представник антикорупційного бюро на Львівщині, виступаючи з трибуни, продемонстрував, що немає окремо влади, немає окремо державних органів і немає окремо суспільства. Ми всі зацікавлені в тому, щоб корупції на Львівщині не було, а той, хто опуститься до таких мерзенних речей, він повинен і буде відповідати перед законом. І сьогодні прийнято не просто програма, а й прийняті заходи по реалізації. Я сподіваюся, що не просто підприємці, а навіть звичайні люди не будуть стикатися чи будуть кожного разу менше стикатися з будь-якими проявами хабарництва і тих речей, які є неприпустимі на нашій землі.
Прошу вас прокоментувати ту ситуацію, яка сталася з керівниками районних держадміністрацій в Яворіві, в Сокалі і в Бродах. Ви знаєте, що ми стараємося, щоб наші заяви не розходилися з нашими ділами. Якщо ми тільки що говорили про корупцію, то ми повинні дуже чітко розуміти, що немає посади, яка би дозволяла порушувати закон. Чи ти міський голова, чи ти голова районної адміністрації, ти повинен все робити дуже чітко у відповідності до закону. Красти на території Львівщини з бюджетів всіх рівнів ніхто не має права. І якщо ми сьогодні маємо вже доконані факти, коли оступилися посадовці як найвищого рівня, то вони будуть за це відповідати. І питання тільки правоохоронних органів – довести це розслідування до логічного завершення. Мені дуже важливо, щоб люди, знаючи про якісь такі прояви, не боялися, не переживали, а йшли в управління поліції, яке спеціалізується на боротьбі з економічними злочинами, йшли в Службу безпеки України, йшли в прокуратуру області, врешті-решт зверталися в обласну державну адміністрацію, і ми всіх хабарників крок за кроком, але системно будемо виводити на чисту воду. Ще одна така сіра зона і дуже болюча. Вона стосується землі і цих махінацій, які є з паями. Дуже часто їх мають уже літні люди і не завжди собі шахраями можуть дати раду. Я хотів би окремо і, можливо, дещо більше поділитися своїми думками з мешканцями Львівщини стосовно користування земельними ділянками і стосовно земельної реформи. Ми знаємо, що дуже багато людей, які працювали, які жили на селі, отримали від держави земельні ділянки у вигляді паїв, і здебільшого вони не самостійно обробляють ці земельні ділянки, а здебільшого вони ці земельні ділянки передають в користування або агрохолдингам, або фермерам. І тут є декілька принципових моментів. Перший принциповий момент. Коли ми дуже часто говоримо про те, що земля не може продаватися, що земля не може бути об'єктом ринку, то ми завжди повинні пам'ятати першу принципову річ, що земля – це є національне багатство українців. І тому, напевно, приймаючи законодавство про ринок землі, ми повинні передбачити прерогативу для українців і, в першу чергу, для тих людей, яких їх обробляють. Друга річ. На превеликий жаль, за 25 років незалежності багато людей, які володіли паями, відійшли в кращий світ. І виглядає так, що не приймаючи цього законодавства, ми просто обікрали цих людей, тому що земля залишилася, а вони не змогли скористатися її вартістю. І дуже часто ці люди, старенькі люди, вони жили в бідності, не в найкращих умовах, маючи актив і не маючи можливості ним скористатися. Хоча більшу частину свого життя, власне, вони обробляли цю землю. І це є для мене великий аргумент за те, щоб люди літнього віку, люди, які мали би таку мати можливість, щоб вони могли, не виходячи за межі інтересів української держави і українців, власне, використовувати грошовий еквівалент вартості свого паю. Третя річ. Я бачу, як системно хочуть агрохолдинги наживатися на людях і на тому, що люди не завжди мають можливість отримати велику винагороду від користування ними своїми земельними ділянками, паями. Ми зіткнулися з тим, що агрохолдинги, не маючи можливості обробляти такі земельні ділянки, хочуть їх не просто передати в користування, а хочуть їх продати, не маючи на це абсолютно ніякої законної підстави, чи то фермерам, чи то власникам. І тут в мене є велике прохання до людей. Коли ви бачите, що одна компанія хоче відмовитися, а інша компанія – хоче взяти в обробіток, будь ласка, не втрачайте свій шанс і не втрачайте свої доходи. Дуже важливо, щоб такі земельні паї переходили в користування місцевим фермерам. Бо ці люди живуть разом з нами, ми бачимо, як вони обробляють земельну ділянку. Врешті-решт, вони не просто платять паї, вони дуже часто допомагають людям, які живуть на селі. Друга річ. Ми змушуємо
місцеві органи влади проводити грошову оцінку землі, яка би дала можливість, по-перше, оцінити землю відповідно до її реальної вартості, а по-друге, маючи таку оцінку, щоб люди отримали більшу грошову винагороду. І тому для мене дуже важливо, коли власник земельного паю переписує угоду, щоб обов'язково ми ставили питання про збільшення винагороди за користуванням паю. Ви можете апелювати до позиції обласної державної адміністрації і голови ОДА. Ми стоїмо дуже чітко на стороні інтересів пайовиків. Ми не маємо дати можливості обдурювати людей. Тому в мене є велике прохання до людей. Не відноситись до цих документів як до нікчемних папірців. Там є реальні доходи людини на селі. Ми проведемо таку велику інформаційно-роз'яснювальну кампанію, але в мене є велике прохання. Земля – це є наше багатство. Земля – це є багатство тих людей, які її обробляють. І ця земля повинна приносити прибуток тим людям, які живуть на селі. Тому що здебільшого ці люди живуть дуже тяжко і дуже в складних умовах. Тому в мене є велике прохання. Акуратно дивіться до підписання документів і спільно будемо вимагати більших виплат на один земельний пай. Цього тижня ви втрутилися в сміттєву ситуацію, яка склалася у Львові, і вивіз сміття почався під контролем обласної держадміністрації і вашим особистим. Чи вдасться звільнити місто від цих сміттєвих завалів, які утворилися? На превеликий жаль, це вже другий раз, коли обласна адміністрація повинна робити те, що має робити міська влада Львова. Ну, але наразі немає ніякої ради, і тому ми почали переговори з міськими головами, з власниками полігонів, з громадськими організаціями. Я хочу подякувати сьогодні тим людям, які зрозуміли, що ми маємо допомогти очистити місто Львів. Бо люди, які живуть у Львові, вони насправді не є винні в тому, що місто постало в поганій ситуації, що місто не вивозить сміття. Тому в мене велика подяка до тих, хто сьогодні допомагає нам це робити. І, напевне, треба подякувати мешканцям Львова за те, що вони так терпляче відносяться до тої непростої ситуації, в яку вони попали. Почався ремонт доріг державного значення, але додалася ще одна проблема. Завалився міст на відрізку дороги Жидачів-Ходорів. Чи вдасться його поремонтувати, бо він давно був аварійний? Ми, на жаль, не змогли поки що розвернути повністю роботи по ремонту доріг, тому що погода минулого тижня була не найкращою. Сподіваємося, що наступного тижня, коли синоптики нам обіцяють в більшості без дощів і температуру в межах 15 градусів, ми вже зможемо більш інтенсивніше розвернути цю роботу. Але я би дуже хотів, щоб люди бачили те, як сьогодні дорожники збирають сміття вздовж узбіч і як дорожники вирубують чагарники, які повиростали вздовж узбіч. Що стосується мосту, справді у нас сталася така проблема. Ми обмежили рух великогабаритного транспорту і сьогодні проєктний інститут оцінює, які рішення треба прийняти, щоб відремонтувати цей міст. Якщо нам прийдеться його ремонтувати повністю капітально, так як це робили колись на об'їзній міста Львова, то це буде коштувати декілька десятків мільйонів гривень. Якщо можна буде обійтись поточним ремонтом, не знижуючи питання безпеки, звичайно, це буде коштувати на декілька порядків менше. Але ми плануємо вже наступні тижні приступити до ремонтних робіт по цьому мосту. Поки що загрози пересування легковим транспортом на цьому мості немає. У квітні задекларовано, що має вступити в дію новий асфальтний завод. Хто заінвестував в економіку і де він буде працювати? Ми дуже хочемо, щоб у нас не було монополії на ринку ремонту доріг. Так, у нас є хороші компанії, які минулого року виконали великі обсяги робіт, але, знаєте, це дуже погана практика, коли їм в спину не будуть дихати інші компанії. Тому ми просимо і українські компанії, в даному випадку це компанія з Азербайджану, польські компанії, будь-кого, хто може виконувати якісно роботи, щоб вони приходили на Львівщину, ми маємо створити тут конкурентне середовище. Є принципова позиція – на дорогах красти ніхто не буде. Але для того, щоб цю ціну понижувати, а якість підвищувати, ми повинні мати більше виробників.
Тому я вітаю азербайджанську компанію, яка в Миколаївському районі зводить новий асфальтний завод, бо це буде ще одна можливість зробити великий обсяг ремонтних робіт на дорогах Львівщини в 2017 році. І ще про транскордонну співпрацю. Дуже такий серйозний форум відбувся у Академії сухопутних військ. Про що там йшлося? Для нас дуже важливо, межуючи з кордоном Європейського Союзу, вирішити декілька глобальних проблем. Перша глобальна проблема – це є переміщення товарів, контрабанди, яка, на превеликий жаль, далі рухається через кордон України. Незважаючи на тому, що затриманий був черговий високопосадовець митниці, все одно є люди, які, на превеликий жаль, хочуть зловживати і красти гроші на митниці. Друга річ, яка дуже важлива, це комфорт для людей. І ми повинні збільшити пропускну здатність, незважаючи на те, що ми зробили окремі смуги на Краківці і на Варуські, я не вважаю, що сьогодні перетин кордону є комфортний. І ми, власне, говорили про це для того, щоб спільними зусиллями врегулювати цю проблему. Ну і третя річ, яка є дуже важливою, ми повинні все-таки добитися того, щоб кордон Європейського Союзу перемістився на східний кордон України. І тоді дуже багато проблем знімуться автоматично. Чи будуть відкриватися нові пункти пропуску на кордоні? Так, ми підписали з поляками угоду про відкриття нового пункту пропуску Боберка-Смольниця в Турківському районі. Це, звичайно, не буде ні цього року, ні, напевне, і наступного року. Але це сьогодні вже реальний шлях для того, щоб такий пункт перетину був відкритий. Що стосується наступного року, то ми повинні відкрити перехід в Нижанковичах, Нижанковичі-Мальховіці. І це буде додатковий комфорт для мешканців, в першу чергу, Самбірського, Старосамбірського району. 25-26 березня ми схиляємо голову в пам'ять про героя України В'ячеслава Чорновола. Багато що ми переживаємо сьогодні, ми чули з уст В'ячеслава Максимовича ще багато років тому. Беззаперечно історична постать, беззаперечно особистість, яка привнесла велику лепту в історію України, в творення незалежної України. Але я би сьогодні, напередодні Дня вшанування В'ячеслава Максимовича Чорновола, хотів би згадати людям ті моменти в житті В'ячеслава Чорновола, коли багато людей за його життя висловлювали до нього претензії, говорили, що все, що він робить, це не так, що все, що він говорить, це ми вже давно чули і це нікому не потрібно. І я переношу це на наші реалії. Ми дуже часто не цінуємо тих провідників нації, які живуть разом з нами, які живуть в наш час. Я би дуже хотів, щоб оця історія, власне, життя, діяльності В'ячеслава Максимовича Чорновола і його оцінки з точки зору сьогоднішнього дня не просто була поглядом в минуле, а щоб ми зрозуміли, що деколи, не бачачи великих зусиль, які роблять очільники держави, ми тим самим відкидаємо державу назад. Ми всі повинні сьогодні згуртуватися і об'єднатися, тому що альтернативи цьому просто немає. Якщо ми будемо поодинці, то ворог нас розтягне і буде тут на Галичині говорити про поганих східняків, на Сході буде говорити про те, що щось не так робиться на Галичині. Всім разом нам буде вселяти недовіру, зневіру і бажання нелюбові до власної держави. А якщо ми будемо дивитись на постать В'ячеслава Чорновола, якщо будемо чути і читати те, що він говорив, і те, про що він переконував, то я впевнений, що в сьогоднішній час ми не допустимо будь-якої зневіри. Ми не допустимо будь-яких речей, які стараються вселити нашу голову, що ми йдемо не так, що ми йдемо не туди, і все погано, і все пропало. А я переконаний, що ми тоді об'єднаємося і з оптимізмом рушимо вперед. І про події наступного тижня. Наступного тижня ми будемо відкривати нову деревообробну фабрику в Бориславі.
це за участю турецьких інвесторів. Я думаю, що це буде ще одне підприємство, де декілька десятків людей будуть мати добру заробітну плату. Наступного тижня ми сподіваємося добре підготуватися до сесії обласної ради. Ну і, звичайно, що буде багато поточної щоденної роботи. Але, користуючись нагодою, за три тижні до Великодніх свят я хотів би звернутися до мешканців області. Це є наша традиція. Це так завжди було спокон віків на українській землі, що кожен господар до Великодніх свят постарався підбілити свою оселю, поремонтувати, пофарбувати огорожу, попідмітати біля свого подвір'я, винести всі непотрібні речі і очистити свою землю, забрати всі речі, які пов'язані з непорозуміннями, забрати всі речі, які пов'язані із відсутністю благоустрою. І коли кожен біля своєї оселі наведе лад, то наша Львівщина буде виглядати такою, якою ми її хочемо бачити. Красивою, квітучою і з добрими, хорошими людьми, які на ній живуть.